Просто зараз з нами на зв'язку Ігор Клименко, це міністр внутрішніх справ України. Пане Ігорю, вітання вам, добрий день. Добрий день. Давайте розпочнемо з того, як зараз триває евакуація, над чим ви зараз працюєте, скільки задіяно особового складу, аби допомогти людям, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. На даний момент вода продовжує прибувати, висота води складає більше 2 метрів на правобережжі. Сили Державної служби надзвичайної ситуації, Національної поліції евакуювали вже близько 1000 осіб і продовжуємо евакуацію. Також евакуюємо не тільки автомобільним транспортом, але і відповідними катерами, які ми терміново поставили в зону цієї катастрофи. І близько 50 екіпажів поліції знаходяться зараз на населених пунктах, сповіщають наших громадян і попереджають про небезпеку. Також вони вивозять на поліцейських автомобілях наших громадян. Ну і, звичайно, на даний момент 250 одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі і болотоходи, і важка техніка, як я вже сказав, катери, знаходяться в цій зоні. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб врятувати кожного громадянина, хто опинився в зоні катастрофи. Більш того, можу сказати, до ваших слів добавити, що треба знати нашим громадянам, що така вода піднімає міни і необхідно бути вкрай обережним для того, щоб зберегти своє життя. Але і паралельно з цим російські військові, окупаційні війська, терористи, і після сьогоднішнього акту, це можна сказати, вже наскільки ствердно, для того, щоб це почула Європа, весь світ, продовжують обстрілювати територію, де проходять евакуаційні заходи. Зокрема, в одному з районів міста Херсон годину тому було поранено 2 поліцейських, їх обстріляли з лівого берега Дніпра, тимчасово окупованої території нашої країни. І такі обстріли продовжуються на даний момент. Також обстрілюється територія і міста Берислав, де загинула одна цивільна особа. Тобто терорист показує своє обличчя. Більш того, можу сказати, що наші громадяни чітко мають розуміти, хто б де не знаходився, на островах, можливо, чи на території міста Херсон, або населених пунктів, яких зараз на даний момент підтоплено або затоплено вже 24, що ми прийдемо до кожного на допомогу. Звичайно, що ми очікуємо, що вода буде прибувати протягом ще як мінімум 20-24 годин, і тому ми будемо працювати цілодобово для того, щоб прийти на допомогу. В місті Херсоні розвернуто відповідні пункти для того, щоб люди могли там перебути перед евакуацією до інших міст нашої країни. Таких пунктів на сьогоднішній день нас 5. Пане міністре, я ще хотів, щоб ви поточнили. Тобто факт обстрілів, які тривають або які будуть тривати, він жодним чином не вплине на роботу евакуаційну з боку ДСНС і представників Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції. Ми правильно розуміємо? Ви правильно розумієте, ми виконуємо свою задачу і свою функцію – прийти людям на допомогу, і це перше. Більш того, можу сказати, що під час підриву основи дамби Каховської ГЕС також було знищено і машинний зал. В цьому машинному залі знаходилось приблизно 450 тонн технічного мазуту. Так от, 150 тонн на сьогоднішній день вже знаходиться в річці Дніпро, і йде з великою швидкістю через місто Херсон і далі вниз. Тому відповідні служби також працюють, і Мінекології, і Міністерство внутрішніх справ, зокрема підрозділ спеціальної Державної служби з надзвичайної ситуації. Цією метою з Києва також виїхала відповідна група з відповідним обладнанням для того, щоб вчасно ліквідувати результати можливої екологічної катастрофи. Пане Ігорю, стосовно безпечних районів, наскільки це можливо зараз сказати, і куди саме евакуюють громадян? Спочатку місто Херсон, потім далі по території нашої держави.
Разом з місцевими органами влади ми вже приймаємо це рішення. На сьогоднішній день президент нашої держави провів засідання Ради національної безпеки та оборони і поставив відповідні завдання. Після цього прем'єр-міністр провів засідання ТЕП та НС, де були визначені основні задачі роботи всіх міністерств і відомств щодо ліквідації наслідків цього терористичного акту. І ще одне запитання, дуже коротко вас попрошу. Чи відомо, хто саме здійснив цей підрив? Тому що по телеграмах вже ходять всілякі інформації про мотострілецькі бригади і так далі. Так. Ви вже знаєте, хто це зробив? Ми впевнені, що це російські військові, які заклали, скорше всього, що вибухівку саме в основу цієї дамби. Номер бригади не знаєте? Це розвідка вам може більше повно. Пане міністре, дякуємо вам дуже. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.